Шановні колеги, я Бухтати Олександр. Мабуть, багато мене вже знають тут, а хто не знає, дізнаєтесь зараз. Перш ніж розпочати свою таку невеличку розповідь про державну підтримку преси, хочу надати слово колега з Харківської області стосовно того, як співвідноситься зараз, як співпрацювати, чи як взаємодіяти, чи жити навіть в одному районі з деякими співзасновниками, і як протидіяти їхнім бажанням, незаконним і немотивованим, наробити шкоду редакції. І, Ірина, будь ласка, пару слів. Це свіжий приклад. Я ще представився, працюю в адміністрації президента, і дуже часто до мене приходять ваші якраз листи і звернення. І як зараз працює механізм державного захисту, я б так сказав, редакції? Будь ласка, тільки на то. Доброго дня, я не чекала, що мені Олександр не дасть слово, тому розкажу так, як є, і швидко. От що значить держава? Ну, райдержадміністрації... Мене звати Ірина Литвиненко, я представляю газету «Наш край», Харківська область, Кегичівський район. Ну, з державою, з адміністрацією в нас завжди, я думаю, так, як і у вас у всіх, відносини специфічні. Ну, і... Так. І вони специфічні завжди і по-різному, і чомусь найбільший стратегічний об'єкт в маленькому районі завжди виявляється редакція районної газети. Ну, певно, мабуть, тому, що ми кожного тижня випускаємо на гора продукт інформаційний, який на устах у всіх читачів і перекладників, і у влади так само в першу чергу. Ну, і, мабуть, ми таки, ну, щось варті, оскільки нас так до нас люблять і так ставляться. Ну, питань у мене було дуже багато. З Олександром ми працювали, Євгеновичем завжди плідно, він мені завжди допомагав і підтримував. І з його допомогою мені завжди вдавалося вигравати такі маленькі судові, ну, судові в кавичках справи з співзасновниками. І от буквально свіжий приклад. 1 вересня у нас в районі створюється воєнкомат. Те приміщення, в якому колись був воєнкомат, молодь займала, молодіжні структури, знаєте, є у всіх такі структури, і вони їх розформіровують. Ну і от одна структура, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, набачив в редакції гарне тепленьке містечко. Ну, вони приходять до нас і кажуть, що чи не могли б нам здати кімнатку в суборенду? Ну, чого не могли? Кімнатка стоїть свободна, якщо ми заключаємо угоду, ви будете проплачувати опалення і платити кошти за утримання, при тому, що ми не закладаємо ніяких зовсім доходів від цієї кімнатки, просто чисто, щоб ми не були в збитку. Будь ласка, займайте. Ну, от вони займають, заключаємо з ними договір про суборенду. Вони благополучно підписують, в якому вказуємо, що... опалення вони оплачують самостійно, а всі останні витрати на прибиральницю, на освітлення, на воду, на водовідведення ми їм покладаємо як утримання. Ну і нормально, живемо. Місяць не платять, другий не платять, лист. Платіть же ж, будь ласка, договором передбачено. Тут керівник фінадділу мене зустрічав на вулиці і говорить, як ви маєте взагалі моральне право вимагати кошти з бідної держави, яка воює, яка взагалі... немає ні копійки за душею. Ви взагалі, ну, враг народу номер один і зриваєте взагалі всі реформи в країні і все, що може бути в цій країні. Кажу, да, ну, як би поговорили культурно на вулиці, кажу, ходім теж до мене в кабінет. Та ні, я, типа, це ще дуже високо для мене, щоб ще я з вами тут на вулиці говорила, в кабінет, ну це таке діло. Ну і далі ж ми таки ж працюємо ж з цим же центром. Говоримо, що давайте ж як-то ж вирішувати питання. А вони мені говорять, нічого подобного. Ви ж кімнату, приміщення орендуєте? Орендуєте. Ми зараз, угода оренди закінчується в 2015 році. Ми зараз вам її нову, культура є балансоутримувачем цього всього здання, ми кусочок орендуємо. Ми зараз її вам переоформимо, отберемо те, що нам положено, бо ми так хочемо. І все. Ну, я, звичайно, дзвоню Олександру Євгеновичу, ми складаємо лист. Пишемо один лист, значить, Борису Ложкіну, а й копію нашому ж районному прокурору. Взяли вони цей лист у мене, прокуратура, там якісь дійства зробили, викликає мене, на минуточку, на
розборки начальник відділу культури. І говорить, що от в мене є ж таке повноваження одібрати у тебе приміщення, а ти щось тобі взагалі дозволяєш. Я їй кажу, що зверніться ж, пожалуйста, до законодавства України. Вона каже, до вашого. Та ні, кажу, до законодавства України, в якому чітко прописано, що безстрокова оренда надається засобам масової інформації. Більше того, у нас є рішення сесії районної ради, що ми маємо право брати це приміщення в оренду і маємо право здавати його в суборенду. Тобто нічого ми не порушили. Ну так поговорили і поговорили. Через неділю опять мені лист. І договор уже з печаттю, з усім, на перезаключення, повністю там, ну, кабальні умови, більше того, порушення навіть закону України про оренду державного і комунального майна. Там ні, не витримуються ні терміни. І тоді, коли вже я починаю дочитуватися, дзвоню до Кості Григоренка і кажу, Костя, що ж мені робить? Ну, просто ж капець, біжають і приміщення відбирають. І він каже, почитай внимательно закон про оренду державного і комунального майна. Там все достовірно і чітко написано. Оказується, в тому законі написано, що орендодавцем не може бути суб'єкт, який має приміщення розміром більше 200 квадратних метрів. Тобто вони взагалі не мають права нам його здавати в оренду і нікому. А вони ж його пороздавали не тільки ж нам, а там всім же ж абсолютно кому можна. І гроші ж, звісно, беруть. От. Ну, що ви думаєте собі далі? Виносять, пишу лист на сесію районної ради, вірніше, голові районної ради, що прошу ж вас, пожалуйста, ж, оці перипетії прекратіть, віддайте нам його, раді Бог, пряме управління, щоб ми за цією орендою не морочили голову. Мені визивають на комісію, і на комісії говорять, ви знаєте, що оці всі ваші рішення, які ви нам показуєте, попередні районні ради, незаконні. Кажу, так а чого ж їх тоді не протестував прокурор? 10 років були законні, тепер стали незаконні. Ну, поки воно це все ще в повітрі, а в це время це соціальна служба мови продовжує сидіти, займати приміщення. Я вже прокуратура написала в Харківську обласну. Думаю, та йолки-палки, та що ж це таке? Сидять, ніяких дій не діють. Ну, вони, слава Богу, спасіба, їм вибрались. Ну, гроші ж так і не заплатили. І оце таке у нас співпраця з владою. Тобто я собі подозріваю, що при роздержавленні у нас буде ще більш інтересний цирк. І думаю, що у вас теж. Мені це нагадує казку про лисичку зайчика, коли пустили в хату, а потім спробують виселити. У вас буде звичайна проблема. Тут треба до цього готуватися і треба з цими проблемами боротися і їх врегульовувати. Іра вже розказала, як це робиться. Краще, звичайно, робити через обласну організацію спілки журналістів, через національну спілку журналістів. Але якщо ви самі навіть пишете лист, він все одно потрапляє в відповідні органи реагують. І тому у деяких чиновників районного масштабу виходять такі проблеми невеличкі. Можливо, звичайно, вони і не дуже такі складні проблеми, але крові поп'ють, дядьки. Будь ласка. Стосовно державної підтримки. По-перше, коли розказую, що державна підтримка комунальної преси – це багатомільярдні витрати з державного бюджету, це неправда. Насправді, 70 мільйонів було за 14 рік на всіх. Із тих 70 мільйонів є 40 газет, які з'їдають 40%. Тобто ви отримуєте не так уже багато грошей. Це аксіома, яку ми визначили з ваших даних, з ваших показників. По-друге, державна підтримка преси, особливо місцевої, абсолютно не заперечується європейськими нашими колегами. Навпаки, вона підтримується, оскільки це сприяє плюралізму ЗМІ, багатоманітні ЗМІ, свободі слова і так далі. Це не суперечить європейським принципам. Коли кажуть, що державна підтримка – це не по-європейськи, це не демократично, це радянський атавізм – це неправда. Це неправда. Державна підтримка в Європі є, підтримується структурами європейськими і має вона далі продовжуватися. Але не всім, відразу скажу, не всім. Мають бути критерії і має бути ефективність використання цих бюджетних коштів. Будь ласка, далі. Закон України про друковані засоби масової інформації 92-го року випуску передбачає державну підтримку, ви знаєте. Ця державна підтримка здійснюється, досі здійснюється як дотації з місцевих бюджетів, на жаль. І не всім же, да, але вона може здійснюватись. Структура нашого законодавства така: спочатку закон, потім підзаконні акти. Поки в законі не буде прописано, підзаконні акти будуть суперечити
там, які мають вищу юридичну силу, і будуть гармуватися Мін'юстом, Держкомтелерадіо та іншими органами. Далі. Є в нас спеціальний закон, всі знаєте, про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів. Стаття 3. Підстави та умови надання державної адресної підтримки засобам масової інформації. Засобам масової інформації. Ви, в принципі, потрапляєте в цю статтю 3. Поки. Але читаємо далі. Державна адресна підтримка надається виключно засобам масової інформації для дітей та юнацтва, для інвалідів, спеціалізованим науковим виданням, що видаються науковими установами та навчальними закладами не нижче третього рівня акредитації (КОМА), і засобам масової інформації, які цілеспрямовано сприяють розвитку мов та культур національних меншин України, а також періодичним виданням літературно-художнього напряму. Тепер питання, найдіть тут себе. Все правильно, вас тут немає. Ви є, але у вас окрема тема. Так, далі, будь ласка. Стосовно державної підтримки. Навіть по тій статті, на ті видання, дитячі, юнацькі, фінансова підтримка преси в державному бюджеті України щорічно закладається у розмірі 50 тисяч гривень. На всіх. І то з цих 50 тисяч ви не можете взяти жодної копійки. Телебачення, подивимося, 15 рік 834 мільйони. Звідси викинемо мільйонів 40 Укрінформ, і тому телебачення десь приблизно 700 мільйонів, і фінансова підтримка преси 50 тисяч, тобто нуль. А тепер скажіть, хто для цієї держави Золушка? Виявляється, на жаль, будь ласка, далі. Аналіз діючих механізмів державної підтримки показує, що ми встановили, що вона не відповідає реаліям і інтересам держави. Будь ласка, далі. Коли кажуть, що дотація – це сприяння, висвітлення державницької позиції, це право громади на висвітлення діяльності, це все від лукавого. Я вважаю, що це від лукавого. Найбільше ця дотація сприяє якраз місцевим керівникам органів місцевого самоврядування і голова адміністрації світіть себе. Так точно. Ніяка там громада не бере ніякої участі. Громада бере, насправді, щомісячно, щоквартально, щопівроку, щорічно участь у фінансуванні вас, коли вона передбачує ваші газети. Чим вищий тираж, тим краща газета. Це закон, це аксіома. Стосовно того, як ця дотація сприяє Донецько-Луганській області, коли відбулися ці події, ви знаєте, більшість якраз тих газет, які фінансувалися з бюджету місцевого, перейшли на сторону недержавницьку, зайняли позицію недержавницьку. Тобто це практично було доведено, що дотація місцева абсолютно жодним чином не впливає на державну інформаційну політику. Не впливає. Якщо хтось вважає, що районна рада може формувати державну інформаційну політику, по-моєму, це трошки передергування карт. Оскільки державна інформаційна політика має фінансувати, має формуватися державою, і, звичайно, ця дотація має бути чи державна підтримка з державного бюджету. Тільки так. Місцевий бюджет може давати гроші, але на висвітлення. Висвітлення діяльності. І в жодному разі не подачки редактору. Стосовно Донецької та Луганської області, те, що я казав, значить, за цей минулий рік і за цей рік газети і журнали по всеукраїнськи, падіння Донецької області тиражів 3,5 рази, Луганська 7,2 рази. Місцеві видання, будь ласка, далі. 4 рази місцеві видання впали в Донецькій області і в 7,7 разів в Луганській області. Тобто ситуація катастрофічна. Незважаючи на те, що дотації деяким газетам ще йдуть. Будь ласка, далі. Чи існує механізм державної підтримки реформованої преси? Тетяна Катюжинська вже сказала, що передбачається в законі цей механізм. Більш того, стаття 4 Закону про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів передбачає додаткову економічну підтримку районним, міським та міськрайонним газетам. Це буде ліквідовано реформованим газетам. І що ж тоді залишається? Що залишається? Залишається те, що у нас поки є. Тобто існує постанова про порядок використання коштів. Те, що я казав, є в законі норма, аналогічно вона списується Держкомтелерадіо в постанову і приймає Кабінет міністрів. Грошей там 50 тисяч ви не можете скористатися далі. От. Але ще один нюанс. В цьому році цю постанову внесли невеличку зміну. Виключно шляхом закупівлі поліграфічних послуг та паперу. Тобто той, хто отримує
І якщо ці гроші перейдуть цю постанову, такі, що будуть закладені в державному бюджеті, вони можуть спрямовуватись виключно на поліграфічні послуги та папір. Ті, хто отримують зарплату за рахунок бюджетних коштів, це буде вже незаконно. Зверніть увагу. Це в цьому році внесли такі зміни. Далі. Закон про реформування. Те, що казала Тетяна Григорівна, може надаватися державна підтримка за рахунок коштів державного бюджету у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Швидше за все, цей порядок буде визначено шляхом внесення змін в ту постанову. Да. В ту постанову. Тут я хочу зробити невеличку ремарку. Більшість із вас отримують наші листи, які йдуть з адреси адмін. Стосовно того, що там про пошту ми починали боротьбу, на жаль, не вдалося. Друга постанова 117-та, бюджетні, да, тут слава Богу, дякую вам. За два тижні вирішили те, що 8 місяців не вирішувалося. І завдяки вам, оскільки коли Міністерство культури отримало такий стос листів, і це віднесли Кириленко, Кириленко далі, воно дуже швидко все поїхало. Тобто, то, що ми переписочку ведемо, хто не вірить в силу листа, є сила листа і є реакція. І коли бачиш, що йде багато звернень, це 117-та головна кількість. Ну і бажана якість, оскільки більшість просто взяли, підписали і переправили. Пару слів треба своїх міняти. Нічого, не так хорошо держався. Да, на стандарт зараз. Да, це так, да, ми перехопили ініціативу деякого такого органу. Не дуже гарно. От. Стосовно цього, значить, ваші листи приходять, вони йдуть за адресою, на них реагують. І тому сьогодні ми зібралися ще для того, щоб обговорити саме проекти цих постанов, які ми хочемо побачити. Я там накидав дещо, далі буде. Але треба буде ваша участь, ваша підтримка. Ну і бажано, щоб ми сьогодні прийняли резолюцію. Раз. А по-друге, щоб якщо треба, якщо ви отримаєте лист, що ви, будь ласка, підтримайте. Бо цю проект постанови має заслати, я так розумію, Держконтрольраді, на Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Міністерство юстиції, вон там Держмайна, Бог ще кому. І ті ж почнуть місяць розглядати, два місяці розглядати, три місяці. Мінфін скаже, денег нет. Бо Мінфіна позиція, що підтримка преси має здійснюватись з місцевих бюджетів. Все. Тобто досвід Луганська-Донецька абсолютно нікого нічому не навчив. І цю позицію треба змінити. І змінити ми маємо разом. Тільки разом. Будь ласка, далі. А ось і проєкт цієї постанови. Я так бачу, що про внесення зміни до пункту 4 порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для фінансової підтримки творчих спілок у сфері засобів масової інформації, преси. Цю постанову треба дописати, як виділив, після коми підвищення кваліфікації працівників реформованих друкованих засобів масової інформації, оскільки в законі передбачена кваліфікація, нехай буде. Укртелерадіопрес-інститут є в Держконтелерадіо, гроші виділяються, нехай вони виділяються на вас. Бо телевізійники – це, звичайно, класно, але я більше люблю читати газету. І далі додати ще реформованих друкованих засобів масової інформації місцевої сфери розповсюдження. Хоч закон про державну підтримку не бачить реформований, але закон про реформування, дай Бог, буде підписаний, передбачається, і тому ми можемо скомпілювати і поставити, відновити просто статус-кво. Далі. Оце цей порядок. Отак воно, мені б хотілося, щоб так воно виглядало. Пункт 4. Бюджетні кошти спрямовуються на здійснення заходів щодо розвитку журналістики, популяризації кращих творчих надбань у галузі журналістики, захисту інтересів журналістів, прекрасна організація творчих конкурсів, виставок, авторських вечорів, прем'єр, фестивалів. Ну, написали все, що можна тільки написати. Далі, підвищення кваліфікації працівників реформованих друкованих засобів масової інформації. І наступний пункт. Надання державної підтримки та створення, знову йде перелік дітей юнацтва наукових і реформованих друкованих засобів масової інформації. Ну, виключно шляхом закупівлі, це вже є, ми змінити його не можемо. З іншого боку, якщо будуть давати гроші на папір і на поліграфію, то на зарплату заробити. Будь ласка, далі. Але, є одне але. Позиція Мінфіна, в принципі, я так проводив переговори, підтримується. Але Мінфін просить критерії. Бо всі надавати не будуть. І не можна. Мають бути якісь критерії. Ну, я так розумію, Донецьк-Луганськ в першу чергу. Ті території, які будуть звільнені теж. Ті газети, які просто фізично не можуть жити на території якогось району, але потрібна їм зараз підтримка для того, щоб вони стартували. Хорошо. І, будь ласка, далі. Ми проводили, як сказав Роман Шлапак, семінари по Україні і збирали такі
хотілки від редакторів. Як вони бачать так? Мінімум, максимум. Значить, співвідношення тиражу аудиторії, тематична спрямованість. Ну, всі написали громадсько-політична. Суспільно-політична, громадсько-політична. Вітається. Далі, співвідношення, насиченість. Це показник, який вів Валерій Горобець. Більшість вже знає цей показник. Це скільки людей припадає на одну газету. Цифри по Україні абсолютно різні. Єдине, хочу ще зробити відступ невеличкий. Єдиний закон, який існує в сфері комунальної преси, полягає в тому, що ніяких законів не існує. Абсолютно немає ніякої логіки, жодної логіки в комунальній пресі. Є області, де співвідношення цього тиражу, насиченість 1 до 6, Чернігів 6,45. Є область, де припадає на одну газету 61 людина, Львівська область. Дотація у Львівській області від ВАГу становить більше 45%. Чернігові, по-моєму, 13-14%. Тобто бюджетні кошти, які йдуть з місцевих бюджетів, вони абсолютно не впливають на кількість і на якість. Абсолютно. Вони впливають тільки, мабуть, на якість життя деяких редакторів і деяких керівників преси і управління. Далі, періодичність виходу. Більшість погодили, що це має бути тижневик. Кількість шпальт, ну, від 8 до 24. Ми вважаємо, що 8 – це вже малувато на сьогодні. 24 – це, звичайно, хочеться, але навряд чи так буде. Річна вартість передплати від 77-96 – мінімальний рівень був, і 120-200 – максимальний рівень був. Кількість рекламних матеріалів. Вилка виходить від 10% до 45%. Ну тут важко звинувачувати редакторів, всі розуміють, що чим більше від реклами, тим краще живуть. От, але 10%, як на мене, реклами – це маловато. Для районної преси, ну це дуже мало. Колірність. Ну, знову ж таки, хто писав однокольорно, хто писав 4 повний цвіт. От, кількість населення – теж розбіг. Дехто хоч вважає, що мінімальна має бути 25. Хто виходить в районі 25 тисяч? В районі, де проживає до 25 тисяч, ті отримують дотацію. Ну, а дехто написав, що мінімальна кількість населення має бути 100 тисяч. Да, ну, скажімо чесно, це фантастично. Але що мені сподобалось найбільше? Строк надання. Ніхто не написав, що довічно. Ніхто не написав. 1-3 роки, 2-5 років. Тобто максимально 5 років. За це, звичайно, велике спасибо. Але далі там граничний відсоток підтримку від 10% до 40%. Так. І далі там була ще одна графа, скільки грошей хочуть, ну, там вже фантазія гуляла. Починалося від 10 тисяч і закінчилося мільйоном. Да. Ну, хотілки. Але, тим не менше, є якесь своє. Да. Дехто хоче 3 мільйони для того, щоб писати, щоб я міг писати правду. Хочете, щоб я писав правду, дайте мені 3 мільйони. Це на повному серйозі, казав один редактор. Будь ласка, далі. Хто йде в пілот у нас? Як затвердити цей список? Проаналізувавши традицію таку нормативну правову, яка склалася в Україні, швидше за все це буде постанова про затвердження переліку державних і комунальних друкованих засобів масової інформації та редакцій, що підлягають реформуванню на першому етапі. Кабінет міністрів, оскільки він по закону має затвердити, постановляє, що затвердити перелік, який йому надасть Держконтелерадія. Не думаю, що в Кабінеті міністрів хтось там буде мати щось проти якогось видання чи проти якоїсь редакції. Мабуть, ні. Затвердити перелік державних і комунальних друкованих засобів масової інформації та редакцій, що підлягають реформуванню на першому етапі. Що додається? Державному комітету телебачення і радіомовлення узагальнити результати першого етапу, тобто рік. В законі так написано, що вони мають узагальнити. Реформування друкованих засобів масової інформації та редакції. І у разі потреби подати до 1 січня 2017 року, тут я нічого не придумав, оскільки рік, 1 січня 2017 року, обґрунтовані пропозиції щодо внесення змін до відповідних нормативно-правових актів. От приблизно так я бачу тіло цієї постанови. Далі йде додаток, де код ЄДРПОУ, найменування, мабуть, розбити треба державні окремо, котлети, мухи окремо. Ну, якщо державні будуть, я сильно сумніваюся, що державні будуть якісь. Ну і, звичайно, по областям побити, хто буде. В принципі, нічого складного немає. З цим проєктом. І сподіваюся, що ви всі підтримаєте. Якщо треба буде, то напишете листи підтримку. Це у нас можна бажати. Немає Держконтелерадіо. Чи є Держконтелерадіо хтось? Є. Є.
Для працівників Держконтрадіо ви можете записати, що це вже громадське обговорення відбулося майбутнього проєкту. І громадськість, мабуть, підтримає. Далі, будь ласка. Ну і коли ми їхали в Сєвєродонецьк на минулому тижні, Слов'янськ, спілкувалися з редакторами, виникла в мене така шальна ідея, що класно було б зробити ще указ президента про невідкладні заходи щодо реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Це вже моя хотілка. От я коли був редактором, я 5 років був редактором, я дуже хотів, щоб було реформування. Бо я пройшов і скандали з адміністрацією, і деякі суди були, і фінансування забирали все. 2148 гривень дали, потім 148 гривень. Ні, забрали, сказали, це перебор на рік. Вижили, слава Богу, або їх не було, тих 2000, щоб краще було. Або тільки давали писати то, що треба. І голова адміністрації, він мене не вигнав тільки тому, що казав, ви ж двойного підчинення, він не знав закони. Не знав, що він міг це зробити легко і просто. Він думав, що це через Харків треба робити. Тому такий указ, що з метою забезпечення конституційного права кожного на свободу слова, є таке право? Є. Реформування державних комунальних друкованих засобів масової інформації, насамперед місцевої сфери розповсюдження, розвитку вітчизняної преси та за результатами всеукраїнської конференції «Реформа комунальної преси як вектор європейської інтеграції України, дорожня карта та першочергові кроки», яка відбулася 10 грудня 2015 року. Так же? Постановляю, перше, Кабінету міністрів України забезпечити безумовне виконання закону України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Для чого? Зокрема, а. Внести у двомісячний строк, ну 2 місяці це, мабуть, нормальний строк такий, щоб провести громадське